Чисть. Ой, рыбка есть. Дети виси. Хороший, хороший. Видите, как клюет. Видите, тух, тух, тух. Всем привет, друзья. Багіров Фіш, рыбалочка. Всех вітаю на своем канале. Сьогодні приїхав на прикольне місце. От тут можна подубасити лящика, карасик, може ще щось буде, подивимось. Зараз бачите, 5 ранку, ось тільки світає, рибаки вже хтось з'їжджається, хтось ні. От, речей беру по мінімуму і зараз буду йти на місце. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Чуваки, взяв уже речі, потихеньку йдемо, бредемо. Вітерець тут трішки є, я бачу. Але нічого, то нічого. Рибацюга вже сидить один. Доброго ранку. Доброго. Клює? Клює. Чи тільки прийшли? Да. О. Модулюсь сьогодні на лодках малувато. Оце судак, так? Да? Дивіться, який. Ух-ух-ух. Оце б такого половить. Так, ну що, друзі, буду ось тут сидіти. Рибка гуляє. Щось повинно бути. Тому ставимо десь отак от. І все. Опа. І будемо туди ось на ліву оборку кидати. Наварив гороха. От, буде. Сьогодні нарешті полотенце не забув. Так, через який. Опариши. Це крикло. І свято. Так, друзі, сьогодні буде тести свій новий фідерок. Флагман Force Active 4.2. Ось така палка. Зараз будемо її пробувати. Дивіться, бачите, ще новенька. Ух! Тест до 150 грам. Ух! Прикольно. Зараз спробую подивитися ця ехолот. Сьогодні все нормально показує. 9.3 метра. 9,6. Ой, рибка є. 9,8. Прикольно. Ще зносить. 10 метрів. Йолка. Показує рибу. Та яка глибина. Є. І дощ пішов. Оце зараз клювати буде, я вам кажу. Так, я промаркерився. Найшов тут глибину десь більше 10 метрів, і це нормально. Дивіться, як риба погнала. Прям оце да. Коротше, там закліпсувався. Там така яма 10-10,5 метрів. Ну що ж, прикормку, бачите, замішав. Така класна вийшла. О, мені подобається. Спробуємо отак от червячок. І закриємо паріком. А, дуплет. Оце круто. Дивіться, поклевка. Тик-тик. Мабуть, карасик чи що. Ага. Карасик. Ну, так ось спочину. Бачите, перший вже є. Влетів, підсадив пуфік на нього. На червячка і клюнув. Карасик. Карасі. Бачите, такі. Тільки що за щось зацепився і обірвав. От, прийшлось перев'язуватися. Гриво, щось клюнуло. Карасик, мабуть.
Ага. Такий більш-менш нормальний. Вирватися. Ну це теж такий непоганий, довгий. Бачите, який. Трезво потягнуло було. О, хороший карась, хороший. Плавно. Тик. Тик. Обережно. Да. Зараз спробую на сало. Може на сало буде краще. Ох, це хороше. Приятно. Обережно, обережно. Хто ж ти такий там, а? Карась, карась. Але такий нормальний. Це хороший, я б сказав, да? Це який карасьйончик. Оце нормальний розмір. Ставте лайк. Опа. Поклевочка. Десь на 2 минутах в нього. Карасінчик, наверное. Ага. Опа, є. Невеличкий, друзяки, невеличкий. Рибка є, можна вже й каву попити. Ну, чуть-чуть підіграв, друзі, і зразу покльовка. Оце карась стопудово. Угу, оп. Вилетів. Бачите? На салко влетів. Так, пробуємо ще раз салко. І тримаємо темп. Тюх, полетіло. Як бачите, сьогодні один карась. Ніяких тобі лящиків, підлящиків, ні плотви, чисто карась. Але я його сьогодні зранку шкрив прямо у берега. Дуже багато було, дуже. Спробую зараз отак от, черв'ячок з міні-бойліком. Друзяки, карасьйон. Прямо на цей клюнув. Ой, не вимазуємо. Взяв на міні-бойлік. Такий. Ну, клюнуло добре. Вітер, нічого не чуть, а карась. Ось бачите, один карась і клює. Тільки що така класна покльовка була, і нічого взагалі. Вже якось дивно. За що воно там дергало? Дивіться, як клює. Дивіться, тух, тух, тух. Оп, ще один влетів. Такий же самий. Розміри, бачите, сьогодні всі отакі.
Я дивіться. Опа. Оп, щось є. Це трішки крупніше. До речі, фідерком взагалі довольний, класно. Кидати зручно далеко. Теж такий чувствительний. Прикольно. О, це щось побільше, мабуть. Да? Бо так щось іде прям. Ага, чуть-чуть побільше лопастюк. Вже побільше. Сьогодні, до речі, клює, мабуть, на все добре. Оце ще... на кукурузу поганенько. А так черв'ячок, оце буйли, сало, навіть опарик. Поки все нормально клював. Так, друзі, вітер, але щось є. Ще й різно, дивіться. О, це кабасик, карасик. Кабасик, карасик, класний. Непоганий. Такий більше ладок. Цей вітер прямо в лице. О, заморський якийсь, маленький. Так різко клюнув. Прям. Куди ти? Назад. О, так це кабанчик. Це кабанчик, друзі. О, це вже трішки більше взяв. Друзі, вітер. Але щось клюнуло вроді. Ага. Карасьйончик. Невеликий. А-ха-ха-ха. Влетів. Бачите, ладошечний. Даве. Блін, карась невеликий, а так важко йшов. Сашок ось витяг карасика. От, нормально на дубасах. Відерце. Ось, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока!